Вітаю з армійськими подіями тижня. Програма «Служу Україні». Ситуація на Сході поліпшується. Про це повідомляє керівництво Міністерства оборони України. Багато містечок звільнені, а місцеві мешканці без перешкод отримують гуманітарну допомогу. Детальніше розповість Денис Гойко. Українські бійці продовжують успішно діяти в ході активної фази АТО. За останній місяць кільце навколо захоплених терористами районів звузилося більше, ніж вдвічі. Про це повідомив заступник міністра оборони Ігор Кабаненко. За минулий місяць у ході успішних бойових та спеціальних дій підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії України та інших військових формувань держави від бойовиків звільнено більше 20 населених пунктів. Зі звільненням від терористів багатьох населених пунктів збільшується кількість гуманітарних коридорів для евакуації мирного населення та доставки речей першої необхідності. Завдяки зусиллям української армії Слов'янськ та Краматорськ вже отримали 20 тонн гуманітарної допомоги. За минулий місяць силами та засобами Збройних сил України проведено більше 40 конвоїв щодо супроводження вантажів. Одне з головних завдань для військових – запобігти втратам серед мирного населення. Тож у штабі АТО відпрацьовують такі варіанти проведення операцій, щоб не постраждали місцеві мешканці. Це свідомий підхід, який покликаний врятувати життя тих громадян, наших українських громадян, які знаходяться в цій зоні. Говорив Ігор Кабаненко і про російських найманців та бойовиків у складі бандформувань. Про їх присутність свідчать численні докази та знахідки наших бійців у ході зачисток населених пунктів. Ті дії, які проводяться російськими найманцями, терористами, вони спрямовані на те, щоб провокувати ситуацію, в тому числі під виглядом сил антитерористичної операції. Вони застосовують свої можливості, в тому числі вогневі засоби, для того, щоб знищувати цивільні об'єкти. Це ще раз є свідченням того, що ці люди не збираються жити в Донбасі, на Донбасі, Луганській області, що вони роблять все можливе для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Після завершення брифінгу заступник міністра оборони спілкувався з громадянами, які зверталися за номером гарячої лінії. Люди з різних регіонів держави цікавились житловим забезпеченням, виплатами ветеранам Великої Вітчизняної війни та дітям війни, а також питаннями щодо участі в операції на сході країни. У залі були присутні керівники та відповідальні особи майже від усіх департаментів, тож деякі проблеми вдалося вирішити одразу. Авіатори з Криму знову у небі. Військові переїхали на Миколаївщину. Завдяки небайдужим громадянам отримали нові домівки та готові виконувати поставлені завдання. 5 місяців тому ці кадри облетіли Україну. Особовий склад бригади морської авіації підняв у кримське небо всю справну техніку. Блокування російськими військовими з літньої смуги не зупинило наших авіаторів. Бригаду, що пройшла крізь труднощі так званої російської весни, передислокували на нове місце служби. Потихоньку вживаємося на новому місці. Благодаря волонтерам у нас з'явився 12-кімнатний домик. Далі ми зараз відновлюємо здання техніко-експлуатаційної частини. Значить, к нашому приїзду сюди воно знаходилося в зовсім жахливому стані. Не було ні криші, так скажемо, ні дверей, ні окон. Двоповерховий будинок блочно-модульного типу на 20 кімнат відчинив двері для новоселів на початку липня. Чимала заслуга в цьому і волонтерів. Урочистій події передувало кілька місяців копіткої праці авіаторів та небайдужих миколаївців. Обращались, писали пости в Фейсбуці, розповідали, що ми робимо. Написали за 2 дні технічне завдання, за 3 дні провели тендер. Ідея виникла десь 17-18 апреля, 26-го ми вже заключили контракт. Військові підготували фундамент для будинку та під'єднали його до мереж електро- та водопостачання. Вартість проекту становить 476 тисяч гривень. Дякуючи всім небайдужим людям, які перераховували кошти волонтерської групи, от є вже де розмістити частину особового складу. Взагалі таких комплексів щонайменше потрібно нам всім. Неподалік знаходиться ще одна будівля, яку допомагають відновити благодійники міста. Вони безкоштовно виконали ремонт стелі, замінили всі вікна металопластикові і двері.
Зараз особовий склад нашої бригади виконує внутрішні роботи. Сьогодні підрозділи морської авіації беруть участь у пошуково-рятувальних роботах. Згодом розпочнуть польоти над морем та за складних метеоумов. Екіпажі вертольотів К-27 щотижня проходять льотні зміни. На сьогоднішній день всі борти, які у нас стоять, забезпечені льотними екіпажами. Тобто при поступленні будь-якої задачі ми в стані всіми бортами одновременно виконувати поставлені задачі. По приходу випускників 2014 року ми будемо теж обучати і формувати нові екіпажі. На пік популярності виходить військова професія. Шкода лише, що після таких сумних подій в Україні. Цьогорічні першокурсники військових вишів вже взяли до рук зброю та випробували себе на полігоні. Про перші армійські будні майбутніх захисників – далі в сюжеті. Військова професія, як ніколи, на часі. Україна потребує офіцерів, які захищатимуть рідну землю. Саме тому термін набору у військові виші продовжено. Якщо торік до Академії сухопутних військ вступили 150 курсантів, то цього року їх може бути втричі більше. Поки що першокурсників близько 200, і вони вже встигли пройти дводенні тренування та отримати зброю. Вручення бойової зброї – це є не тільки військовий ритуал, а це є величезна довіра нашої держави, нашої батьківщини до захисників вітчизни, які будуть захищати незалежність, недоторканність і цілісність нашої держави. Я впевнений і вірю в те, що проходячи курс первинної військової професійної підготовки, ці молоді воїни зроблять великий крок вперед в оволодінні і професії захисника батьківщини. Символічно є те, що отримуючи зброю, вони отримують в непростий час. Дівчата та хлопці проходять первинну військову підготовку на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки ВИШО. Анна Новак приїхала до Львова з Донецької області. Вона вирішила, що захищатиме свою країну. Я захоплююся шляхетством цієї справи і вважаю, що це найпочесніша справа, якою може займатися людина. Відчуваю, що не можу підвести ані академію, ані армію України, ані саму свою державу. Курсанти ще не склали присягу на вірність українському народові. Та серед них є і добре обізнані з військовою справою. Владислав Перевозник – вихованець столичного військового ліцею імені Івана Богуна. Тож хлопець допомагає майбутнім однокурсникам звикати до армійського розпорядку. Він вірить, що колектив у них буде злагоджений та міцний. На даний момент в Україні дуже складний час, і нашій державі потрібні військовослужбовці, які будуть її захищати, які будуть доказувати, ну, завжди будуть, зможуть доказати, що ми, ну, українці, незалежний народ, і будемо боротися за справедливість. Цього року першокурсники вдягнули сучасні однострої. Обмундирування нового зразка виготовлене за кращими світовими стандартами. Я сьогодні вперше взяв зброю в руки, і це велика відповідальність, обов'язок, це довіра до мене, це означає, що мені довіряють, довіряє Україна, довіряють люди. На майбутніх офіцерів чекає кількатижневий курс молодого бійця. Вони пройдуть психологічну підготовку, навчаться швидко адаптуватися до нових умов та взаємодіяти у військовому колективі. А одразу після польової фази курсанти продовжать навчання у пункті постійної дислокації Львові, де й складуть військову присягу на вірність українському народові. Вони перші будівничі наших Збройних сил. Вони сьогодні поступили на перший курс, коли держава вже є зовсім інша. Коли суспільство змінилось і міняється армія. І їм залишається будувати ту нову армію, яка потрібна для нашої держави. Діяти під час проведення антитерористичної операції цього літа тренувалися майбутні льотчики Збройних сил України. У навчальній програмі акцент зроблено саме на практичній складовій. Події на сході країни внесли корективи у навчальний процес курсантів Харківського університету повітряних сил. Віднедавна кожедубівцям збільшено кількість годин на польові навчання, аеродромну практику та роботу на бойовій техніці. На 25% було збільшено кількість практичних занять по відношенню до теоретичних занять. Значна кількість занять у нас проходить в навчальній бригаді вже з відпрацюванням
всіх тих навичок, які вони набувають в класах, на класних варіантах, на тренажерах, вже на реальній бойовій техніці. Головне нововведення цього літа – тривалі польові виходи і тактику, спеціальні навчання для молодших курсантів вишу. Крім того, чимало часу хлопці та дівчата проводять у багатоцільових тренажерних комплексах. Це кабіни вертольота Мі-8 МТВ, літака Л-39 «Альбатрос» і зенітні ракетні установки «Бук-М1». Такі тренажери на 90% імітують процес виконання завдань на справжніх бойових машинах. Единственное отличие только тем, что цели запрограммированы по определенному маршруту летят. В реальной жизни они летят иначе. А так все те же самые отметки, все те же самые действия. По-новому також проходять підготовку і військові льотчики. Тренуються на аеродромах з урахуванням досвіду застосування літаків під час антитерористичних операцій. Дуже схоже на реальний вертольот. Але трохи відчуття самоліту не відчувається, але чисто повністю. Збільшена програма по психологічної підготовки дії в екстремальних ситуаціях і збільшена у нас кількість навчальних годин для профілю льотного. Це при аварійному покиданні літака і потім дії після того, як бути психологічно готовими вижити і вибратися з того місця, де трапилась аварія. За словами командування вишу, бойові дії на Донбасі курсантів не лякають. Жоден із майбутніх офіцерів не висловив бажання залишити виш. З 2006 року в межах програми «Партнерство заради миру» на території нашої держави відбуваються тактичні навчання «Repeat Trident». Метою їх проведення є підготовка військовиків до спільних дій у складі миротворчих контингентів. Навчання, заплановані на липень, цього року не відбулись. Коли ж чекати на візит представників іноземних армій до України – дивіться далі. На Львівщині завершилася заключна конференція з планування українсько-американського тактичного навчання «Rapid Trident 2014» – «Стрімкий тризуб». До роботи конференції було залучено понад півсотні українських та іноземних фахівців із 14 країн Європи та Північної Америки. Як і у минулі роки, чергове навчання серії «Rapid Trident» планувалося провести у липні місяці на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ, що у Яворівському районі Львівської області. Натомість, у зв'язку із подіями на сході держави та реорганізаційними питаннями, захід перенесено на осінь. Адже практично всі бойові підрозділи українського війська виконують завдання в рамках антитерористичної операції. Вперше у цьогорічному навчанні з української сторони будуть задіяні понад 5000 військовослужбовців Академії сухопутних військ. Це дозволить не лише якісно урізноманітнити навчальний процес майбутніх офіцерів, але й надасть їм практику роботи у багатонаціональних військових колективах. За словами начальника Академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука, основними завданнями конференції було у максимально стислі терміни прийняти усі повноваження та на високому організаційному рівні спланувати майбутній захід. На нас покладається відповідальна задача бути співорганізатором цих навчань. І я думаю, що Академія сухопутних військ з тими завданнями, які покладаються на нас, справиться. Особливу увагу іноземні військові звертають на готовність матеріально-технічної бази та навчальних місць, які на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки відповідають найвищим світовим стандартам. Ми беремо участь у цьому навчанні, метою якого є поглиблення взаємосумісності та партнерства між військовими. Є певна різниця між цьогорічним навчанням і попередніми. Ми це розуміємо. Всі країни-партнери повинні працювати разом, щоб досягти успіху. Цьогоріч у проведенні занять в рамках навчання будуть задіяні понад 150 одиниць різноманітної військової техніки та зразків озброєння. Сценарій навчань розрахований на те, щоб учасники набули необхідних навичок проведення операцій з підтримання миру. Деякі відні базуватимуться на досвіді, отриманому під час проведення антитерористичної операції на південному сході України. Українсько-американські тактичні навчання серії «Rapid Trident» відбуваються на території нашої держави з 2006 року в рамках програми «Партнерство заради миру». Метою їх проведення є підготовка до спільних дій у складі багатонаціональних сил під час операцій миротворчого та стабілізаційного характеру. Десантники – еліта і гордість будь-якої армії. Підтвердження тому бійці 95-ї бригади. Вояки постійно на передовій під час проведення антитерористичної операції. ДБ! Ніхто! Ні нас!
Майбутніх десантників в Одеській військовій академії відтепер готують за новою програмою. Посилена увага до фізичної підготовки. На заняття юнаки здебільшого приходять у повній екіпіровці. На кожному 16 кілограмів броні, в руках автомат. Через складну ситуацію в країні до тренування курсантів вимоги суворіші. Але майбутніх офіцерів це не лякає. Хочу підтримати всіх тих своїх побратимів, які зараз виконують бойове завдання в зоні АТО. І хочу їм сказати, що через декілька років я та інші курсанти теж будуть офіцерами високомобільних десантних військ, які будуть керувати особовим складом, які будуть виконувати завдання, які їм поставила батьківщина. На цьому майданчику усі перешкоди курсанти долають майже в бойових умовах. Вражають мішені у русі та штурмують фасади будівель. Поглиблено вивчають також елементи рукопашного бою. Відтепер хлопці тренуються у залах по 3-4 години на день. Готуємо в першу чергу психологічно військовослужбовців для того, щоб вони могли зберегти життя своє і своїх підлеглих. Це перше завдання. І друге – вистояти, не загинути щастю за Україну, а перемогти. Виконувати інші фізичні вправи юнаки теж мають в бронежилетах із автоматами. Викладачі кажуть, саме так можна виховати у воїнів витримку та силу духу. Ми відійшли від совєтської системи, і тому модернізуємо дане упражнення. Для того, щоб десантник був в бойових умовах виносливий, не так, як зараз передають посередством масової інформації, воєнслужащий не може пробіжати 100 метрів, не може пронести тяжкий вес. Тут кожен з них, кожен з цих хлопців, подготовлен почти на 95%, который сможет взять пулемет, даже не говоря автомат, ящик боеприпасами и выполнить поставлену задачу. Така програма підготовки дозволяє до автоматизму відшліфувати навички. Тож майбутні десантники почуватимуться впевнено, коли доведеться воювати по-справжньому. Орієнтуватися у лісі, долати водні перепони та влучно стріляти зі зброї нещодавно навчалися учасники 6-ї школи виживання. Організувала цей захід громадська організація «Рух за майбутнє». У проєкті брала участь молодь з Київської, Полтавської, Чернігівської та Житомирської областей. Юні патріоти віком від 16 до 21 року склали 4 команди, які отримали назву «Рись», «Сокіл», «Барс» та «Орел». У кожній були 3 хлопці та 2 дівчини. Команданти кожної з груп отримали власні прапори та присягнули бути чесними і наполегливими у спортивній боротьбі. Турніру передував інструктаж від діючих військовослужбовців. Після того, як учасники приміряли засоби хімзахисту, їх ознайомили з правилами поводження зі стрілецькою зброєю та продемонстрували наслідки від колостого пострілу з близької відстані та результат детонації вибухового пакета у чоботі. Далі юнаки та дівчата змагалися у метанні навчальних гранат та стріляли на залік з автомата Калашникова і пістолета. Понюхавши пороху, вони вирушили на обід до армійської їдальні, аби набратися сил перед військовою естафетою. Розкласти та скласти автомат, пройтись на руках павуком та пробігти дистанцію за визначений час із 32-кілограмовою гирею виявилося непросто. Самого юного дитинства дитина повинна володіти і знати, як правильно захистити себе, як вміло діяти зі зброєю та бойовою технікою, яка на сьогоднішній день є. В зв'язку з тою ситуацією, яка складається в державі і в світі в цілому. Учасники подякували столичним військовослужбовцям і вирушили на Житомирщину, до Олевського району. Організатори кажуть, це місце символічне. Поліські ліси дали прихисток українським партизанам у роки Великої Вітчизняної війни. Спробувати себе на витривалість, спробувати в екстреному, скажімо, такому розбитті табору. Тобто все те, що повинен вміти, знати і робити воїн, все це тут у нас відбувається. Учасники школи виживання розгорнули наметове містечко на мальовничому березі річки Упорт. На сніданок у барсів сьогодні рис. Командир загону Іван Бродик – затятий учасник туристичних походів, тому багаття розпалює так. Ми його розвели подовгасто і досить широко, де ми можемо після приготування піщі потім вже його розсунути і він нас буде нормально для освітлення. Після вечері на всіх чекало творче змагання. Були і співи під гітару, і сценки та гуморески про солдатські будні. У фіналі конкурсу спільно виконали пісню «Воїни світла» Ляпіса Трубецького. Ранок розпочинається о 6-й. Після приготування їжі та прибирання території усі рушають на екскурсію кам'яним селом.
Колись давним-давно стояли по сусідству два села. Одне багате, друге бідне. І коли трапився голод, бідняки прийшли просити допомоги в багатіїв. Ті їх послухали і нічого їм не відповіли. Коли врешті втретє звернулися бідняки до багатіїв за допомогою, ті спустили собак з цепів, бігли за ними вслід, аж за село кидали палиці, каміння. Бог розгнівався на багатіїв, послав прокляття, і воно скам'яніло. Місцеві стверджують, що саме тут відбулася битва між Богом і дияволом. На місці, де Господь скинув нечистого в пекло, утворилась щілина, так званий тунель між світами. Насправді ж, вчені розглядають дві версії накопичення величезних каменів на території площею 15 гектарів. Перша – каміння сюди приніс льодовик зі Скандинавії, друга – це залишки давніх гір. Одразу після 8-кілометрової подорожі історичними місцями – марш-кидок. Команди вирушають до села Перга з інтервалом у 10 хвилин. Орієнтуються за допомогою карти та компаса. Адже маршрут пролягає і через населені пункти, і через дрімучий ліс. Завдання ускладнює місцевий ландшафт. Пісок сповільнює рух, а майже ідентичні лісові дороги збивають з пантелику. Та й через річку переправитись у повному спорядженні нелегко. Спочатку команда «Сокіл» виривається вперед, але відхилившись від маршруту, проходить 10 зайвих кілометрів. Соколятам забракло досвіду в орієнтуванні, та й взуття було вибрано невдало. Це було для нас якимось жахом. Більше 20 кілометрів ми із мішками на плечах бігли. Переправлялись, була переправа через річку, по болоті місцевості ходили. Понатирали мозолі на ногах. Всі команди дійшли, ми дійшли до другого пункту. Мало дійти до першого, дійшли майже до другого пункту, вернулися. І оказалися на четвертому місці. У селі Юрове на дитячий спецназ уже чекали. Учасників змагання запросили до місцевого музею. Історія села бере свій початок ще за часів Древлянського князівства. До речі, серед краєзнавців тут багато школярів, але щоб роззнайомитись, часу не було. На новому місці команди мали швидко розгорнути намети та розпалити багаття. Після тестів на уважність та іспитів з історії Олевщини влаштували українські вечорниці, де можна було почути народні пісні, вірші і навіть ремікс кричалки про Путіна. Путін хамло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Путін хамло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Справжньою несподіванкою для втомлених учасників став підйом по тривозі. За легендою, одного з комендантів підрозділу викрали диверсанти. Пораненого командира знайшли не відразу. Він потребував першої медичної допомоги, тому побратими сконструювали саморобні ноші і доправили хлопця до табору. Вони розбили цепью, кожен взяв собі свій сектор, йшли, осматривали фонарями, тому що було нічне час, і дуже швидко знайшли. Той, який знайшов, одразу позвав всіх інших на допомогу. Чоловік, який відчував себе уверенніше всього, взяв на себе руководство спасательними роботами. Після сніданку знову марш-кидок. Команди мали подолати близько 20 кілометрів у повному спорядженні вагою понад 30 кілограмів за 6 годин. Місію ускладнювали диверсанти, з якими учасники походу боролися як могли. Ми розробляли цілий там план по захвату тих, хто нас захватив. І ми навіть, уже коли всі нас шукають, переживають за нас, Ваню зловили пленінг, каже, засада, і ми ще, у нас тоді виявилися якісь лишні сили. Ми були всі обмотані, щоб нас ніхто не бачив. Ми почали бігти, всі на траву лягли, лежать за нами, біжать, і вже Максим такий кричить: «Все, ми не будемо, ніяка засада, ми нарешті знайшлися». Пізніше до табору завітали представники Олевської районної адміністрації. З ними прийшли і афганці. Після відвертої та цікавої розмови воїни-інтернаціоналісти влаштували святковий концерт. Діти не відставали. Найяскравішим був виступ команди «Барс». Ми знайшли вчительку, це моя вчителька, яка преподає мені танці вже 10 років, я на них хожу на бальні танці, і вона нас навчала около місяця цього танця. –
Підйом о 5:30 ранку. Після пробіжки в протигазах крізь димову завісу одного учасника від кожної команди відрядили шукати вибухові пристрої на замінованому полі. Решту розкладати та складати автомат. Також молодь відвідала прикордонний загін у селищі Копище. Зелені берети продемонстрували їм зразки стрілецької зброї, а також майстер-клас із виявлення собакою наркотичних речовин. У місцевому музеї юнаки та дівчата дізналися про копищенську трагедію. Тут у липні 1943-го німці спалили живцем майже 3 тисячі людей, половина з яких – діти. За підсумками змагань, переможцем 6-ї школи виживання стала команда «Рись», на 2-му місці – «Барс», на 3-му – «Сокіл». Що нового для себе відкрив, то це, ну, звичайно, це капітанські, командирські такі навики, це вміння командувати людьми, не самому робити щось, а саме вміти, ну, знайти такий підхід до людей, аби їм, ну, було цікаво працювати і працювати за принципом не роби так, як я кажу, а роби так, як роблю я. Тобто я також працював, я їм показував, як треба це все робити. Ми разом це все, ну, намагалися виконувати. Голова громадської організації «Рух за майбутнє» Михайло Харечко розповів, що 6-ї школи виживання могло б і не бути, адже раніше такі заходи проводились у Криму. Все ж альтернативу знайдено. Тепер діти зможуть проходити гірську підготовку у Карпатах. Також Михайло Миколаєвич зазначив, що з огляду на події на сході нашої держави, патріотичне виховання актуальне як ніколи. Я завжди говорив і буду говорити, ті діти, які вже прийшли на школу виживання або на воєнно-патріотичний збір, це вже є патріоти. Вони тут прийшли одні і відсюди йдуть вже інші. Вони вже повзрослили, навіть за ці 4 дні. А дух у них, духа не займати, це настоящі патріоти нашого государства. Да, їм здесь, я завжди говорю, їм тут легше, ніж ребятам на Востокі. І це будущее наше покоління, яке уже воспитується на традиціях нашої армії, нашого государства. 2 десятиліття незалежності держава нехтувала військово-патріотичним вихованням. Любов до рідного краю молоді намагалися прищепити хіба що ентузіасти та небайдужі українці. У тому, що боронити схід, пішло стільки добровольців, частково і їхня заслуга. Але попереду ще багато роботи. За долю військових, які перебувають на Сході, хвилюються усі українці. Та, звичайно, найважче нині – родинам вояків. Саме на батьківських почуттях і спекулюють агресори. Представники організації солдатських матерів, громадських рухів та посадовці оборонного відомства зібралися на конференцію у Львові. На засіданні шукали шляхи вирішення проблем для родин військовослужбовців. На жаль, нині трапляються факти спекуляції на людському горі. Ми по ним дзвонили їхнім матерям, їхнім любимим, спрашували, як вони. Они говорят, что они живы, стоят на позициях. Так вот матеря, любимые сестры, пусть знают, они убиты. Их обманывают. Пусть идут под Верховную Раду. Сколько у вас телефонов? Много. Много. Откуда они у вас? От убитых. Матерів військовослужбовців втягують у сумнівні акції, які шкодять як іміджу війська, так і українському суспільству в цілому. Наміри недоброзичливців – зашкодити черговій хвилі мобілізації. Ворожі агенти використовують батьківські емоції проти української армії, поширюють чутки, дезінформацію та нагнітають паніку. Чому ті там свої, ті звідти їдуть? Такі здорові мужики тікають сюди, а наші діти туди пішли, за що він там? Проросійські ЗМІ вустами солдатських матерів створюють міфи про Україну та маніпулюють свідомістю людей. Матері у відчаї, матері не знають, що, чи перекривати дороги, чи їхати пікетувати Верховну Раду. Але на мою думку, що найкраще наше материнське було побажання – це звернення і поїхати до Путіна в Москву. Це він розв'язав війну, це він посилає бойовиків, це він дає зброю. Учасники круглого столу обговорили проблемні питання щодо відпусток бійців АТО, надання їм відповідних пільг, соціальної та фінансової підтримки. Батьки непокояться за своїх синів, і це на руку окупантам. Той, хто підбурює рідних військовослужбовців на різні акції протесту, допомагає вбивцям. Ми маємо неофіційну інформацію стосовно того, що це працює відповідні спецслужби інших країн стосовно підбурювання деяких осіб. Навіть як сьогодні, якщо ви бачили, то частина народу позадавала питання і потім вона зникла. Конференція засвідчила, що тільки через згуртованість, обговорення та діалог влади з народом можна знайти розв'язання проблем, що тривожать громадськість. На
На цьому наш ефірний час вичерпано. Дякуємо, що дізнавалися про події разом з нами. І сподіваємось, що наступного тижня будуть тільки добрі новини. До зустрічі!